В нашем каталогу имamo нов изделок, и то есть цитрусный чай с закусом банани. Имamo в двух различных вкусах, зеленый и черный. И сюда покажем, какой изгледа. Тако прийде шкатлиця ліпа. І нутрку от прямо имamo также помаранча. Нутр се нахає чай, і іздолава тига чая посибна кір ту помаранчу скупе з чаєм даю в печицю за 10 ур. І потім спакірую і даю в шкатлицю. Приправляємо та чай кот навадин і розліка кашна, да легко в чай одломимо кощик помаранчі і будемо далі за додати укус і більш арому. І частково ще зразу приложимо чоколаду і маємо ліпе тарільці.